В Ізраїлі дістали записки зі стіни плачу, аби звільнити місце для нових прохань до Всевишнього. Ритуал проводять двічі на рік – на Песах навесні та перед святкуванням юдейського нового року Рош Гашана. Виймаючи папірці, робітники також перевіряють стан історичного монумента, очищають його і фіксують руйнування. Папірці з молитвами не викидають, їх захоронять на спеціальному кладовищі на Оливковій горі Єрусалима. Щороку записку стіні плачу залишають сотні тисяч вірян.